Thank you.
Thank you.
купили, вони могли грати. Що? Вони вже грати. А чого? Бо тому що там вже ж по правилам з цього року, що ми прийняли таке, що дві жовті, ніж дві жовті. І красна кінчу. То є тільки пропускає той матч, який він грав. А дві жовті зупиняються, але слідчий матч не пропускає. А якщо дві жовті вже, ну, за всі. Так, да, три жовтих пропускає. Ви реально могли грати. У нас так само ігрок був удален і грав вчора. Якщо пряму красну, то пропускає. Якщо пряму, так. Да. І причому, якщо формулювання, ще може бути там, що нанесення трави, то може навіть три матчі. Ну, це пряма. Thank you.